Привіт, я Інна, і ви на каналі Koreana.com.ua. Уявіть ідеальний подарунок для жінки, яка турбується про свою красу і хоче зберегти молодість на довгі роки. Не можете уявити, а я тримаю його саме в руках. І це бренд Medipeel, який завоював свою прихильність наших клієнтів завдяки своїм салонним засобам для обличчя та шиї. Кожний засіб із чотирьох має свій накопичувальний ефект і націлений на вирішення недоліків, а не маскування. Цей набір складається з комплексу пептидів, які борються з віковими змінами. І давайте зараз я вам розкажу більш детальніше про кожний із них. Перша позиція цього набору – це пінка, яка має заспокійливу дію, знімає почервоніння, запалення, якщо вони присутні, нормалізує водно-ліпідний баланс та добре очищує пори. Бувайте нечисті пори. Друга позиція з набору – це гель для вмивання, який справляється абсолютно зі всіма забрудненнями на шкірі, залишками макіяжу, а також вирівнює мікрорельєф шкіри. Ось такий крем з комплексом пептидів, який також знаходиться в цьому наборі, вносить, скажу вам, свої корективи в антивіковому догляді, тому що він насичує і розгладжує морщинки, а також бореться з віковими змінами на шкірі. Ізюминкою цього міні-сету є крем для шиї та декольте з пептидами, тому що він перешкоджає утворенню нових морщин, а також, що саме головне, це кола Венери. Якщо тобі 25+, і в тебе вже появились перші вікові зміни, сміливо користуйся засобами від бренду Medipeel, тому що він підходить абсолютно всім типам шкіри. І комплекс пептидів зволожує шкіру, придає їй здорового сяєння, покращує мікрорельєф шкіри, зменшує глибину і кількість морщинок, підвищує пружність шкіри, а також знімає набряки, якщо вони присутні, та освітлює пігментацію. Підписались на наш канал? Якщо ні, обов'язково зробіть це і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. Наш набір від бренду Medipeel ви знайдете за посиланнями під цим відео і відразу попадете до нашого магазину корейської косметики. Не забудьте поставити лайк цьому відео. І взагалі хочеться, щоб ви насолоджувалися результатами. Бувайте!